Українська армія продовжує давати відсіч ворожим силам і брати в полон окупантів. Кожному з них дають можливість поговорити з рідними. «Ми тут не миротворці, як нам говорили, а окупанти. Убиваємо мирних людей», – плаче в слухавку полонений. Його матір щиро не розуміє, чому її сину загрожує в'язниця. Також вона здивована, що він затриманий в Одесі. «Ніяк миротворці, як нам говорили, ми тут окупанти, людей вбивали мирних. Мама, такий кошмар, просто кошмар. Виходить виноват, ну я ж був там, виходить виноват».